Який транспортний засіб проїде дане перехрестя другим? Червоний автомобіль. У нас з вами нерегульоване перехрестя, де є головна та другорядні дороги. Головна дорога змінює свій напрямок. На головній дорозі в даному випадку у нас знаходиться водій білого автомобіля, який виконує лівий поворот. Тому він дане перехрестя проїде першим. На другорядній дорозі у нас знаходиться водій червоного автомобіля. І він проїде дане перехрестя другим.